Долю керівника Шосткінської телерадіокомпанії «Акцент» не вирішили. Сьогодні на сесії міськради мали розглянути проєкт рішення про звільнення Ірини Коваленко. Висновок депутатської комісії, що напередодні знайшла недоліки у роботі директора ТРК «Акцент», на сесії заслухали. Але голосування мер Шостки відклав, оголосив перерву до наступного засідання. Ми перенесли це рішення для детального вивчення ситуації, щоб розібратися, уникнути ситуацію і знайти порозуміння. Нагадаю, вчора директор ТРК «Акцент» назвала своє звільнення вигідним народному депутату від «Волі народу» Ігорю Молотку, оскільки вона займає депутатське крісло Шосткінської міськради від фракції «Самопоміч». Нардеп це заперечив.